Доброго ранку, 8.30. Служба новин Суспільного мовника Поділля Центр продовжує розповідати про події п'ятниці 31 травня. В студії ведуча Світлана Поробок. 18 506 випускників загальноосвітніх навчальних закладів цьогоріч в Хмельницькій області, повідомляє заступник директора обласного департаменту освіти і науки Тетяна Дупляк. Серед них випускники 9 класів, їх цього року 11 849, та 11 класників, яких в області 6 657. Тетяна Дупляк додає, минулого року кількість випускників складала 18 220. Нагадаю, сьогодні в більшості навчальних закладів області відбудуться заходи, присвячені святу останнього дзвоника. У Красилові на лінійках з приводу закінчення навчального року не виступатимуть чиновники, повідомляє голова Красилівської міської ради Ніла Островська, яка підписала відповідне розпорядження. В ньому йдеться, тривалість свята останнього дзвоника у місцевих шкільних закладах освіти не має перевищувати 30 хвилин. А депутатам міської та районної рад, представникам місцевої влади радять утриматися від відвідування шкіл під час свята останнього дзвоника, коли ті не супроводжують на свято своїх дітей. А директорам шкіл громади заборонено надавати слово виступу народним депутатам, представникам політичних партій та іншим особам, які не мають відношення до освітнього процесу. 170 випускників навчальних закладів міста Хмельницького стали претендентами на отримання золотих та срібних медалей. Про це повідомляє начальник відділу загальної середньої освіти та виховної роботи міського департаменту освіти і науки Наталія Бакалюк. Наразі ми очікуємо в цьому році отримання 135 золотих медалей і більше 35 срібних медалів. Але після закінчення ЗНО сподіваємося, що всі наші випускники підтвердять свої знання та отримають заслужені нагороди. Наталія Бакалюк додає, навчальним закладам під час урочистих подій рекомендовано відмовитися від виступів посадовців. Згідно статті 31 закону про освіту, навчальним закладам міста Хмельницького рекомендовано не залучати до проведення заходів представників політичних партій або політичних діячів, провести урочистості в вигляді останнього дзвоника не більше тривалістю, ніж 40 хвилин. І організувати всі свята більше для дітей, для того, щоб їм було би і цікаво, і змістовно на цих заходах. За словами заступника директора обласного департаменту освіти і науки Тетяни Дупляк, цьогоріч в області випускається 6657 11-класників. Серед них 650 претендентів на медалі. Тетяна Дупляк додає, кількість медалістів може змінитися після результатів ЗНО. Запускання повітряних куль в небо негативно впливає на навколишнє середовище, каже еколог Юрій Резніков. За його словами, такі складові кульки, як гума, газ та пластиковий мотузок, засмічують воду і ґрунти, а також заважають життю рослин і тварин. Кульки – це найгірше, що можна придумати в цій ситуації. Воно неприємне до навколишнього середовища. Я кажу, є три речі для навколишнього середовища. Це виснаження природних ресурсів, це дуже негативно. Далі засмічення, забруднення. Кулька має відношення до всіх трьох оцих напрямків. Недобре, як сам матеріал кулька, вона щось зроблена, є резиною, є там латекс, ще там якісь речовини, які по-різному розкладаються. Для того, щоб виготовити кульку, також треба довбати навколишнє середовище, природні ресурси, переробляти викиди, скиди, відходи і потім врешті, після якогось технологічного циклу довгого, виходить оця кулька. За словами Юрія Резнікова, екологічної альтернативи запускання кульок немає. Проте випускники навчальних закладів можуть самостійно вирішити, чим замінити цю традицію. Я сьогодні чув, десь в інтернеті прочитав, що молодь десь, не буду говорити де, бо я не запам'ятав, вирішила не робити оцих понтів на свято випуску, а ці кошти, які зібрали, віддати комусь на лікування там. Добрий жест, добрий знак. Можна багато чого. Фантазія. От. І я так думаю, що в кожній школі є хоч декілька людей, які фантазію дуже мають буйну, широку і гарну. Можна багато чого придумати. Рекорд України встановила чоловіча волейбольна команда Кам'янець-Подільського національного університету імені Івана Огієнка. Вона вдесяте стала чемпіонкою України серед команд вищої студентської ліги сезону 2018-2019 років, повідомляє тренер команди Євген Козак. За його словами, рекорд офіційно не фіксували, бо за це треба було заплатити 10 тисяч гривень. Євген Козак каже, за 10 років участі у фіналі студентських змагань команда не зазнала жодної поразки.
22 студенти за цей час виконали норматив кандидатів майстри спорту, 22 майстри спорту і один студент Дмитро Шоркін виконав норматив майстра спорту міжнародного класу. За його словами, цього разу до фіналу потрапили 4 команди – Кам'янець-Подільського, 2 тернопільських та рівненського вишів. Змагалися студенти впродовж 3 днів за коловою системою, тож усі зіграли одна з одною. У підсумку кам'янчани перемогли. Євген Козак каже, студенти вишу грають у професійних волейбольних командах України. Баркомка Жани Львова, Серце Поділля та МКП Вінниці. За словами тренера, в Кам'янці-Подільському водночас відбувався і фінальний тур чемпіонату міста з волейболу, в якому студенти університету стали чемпіонами. 2 срібні нагороди здобули хмельницькі судномоделісти на регіональних змаганнях у Тернополі. Призерами стали Денис Котович і Михайло Кульчицький, повідомляє керівник судномодельного гуртка Хмельницького обласного палацу творчості дітей та юнацтва Юрій Гаркавенко. За його словами, на міжобласний чемпіонат з радіокерованих моделей суден їздили діти до 13 років. Для більшості ці старти були першими в житті. Модель проходить фігурний курс по трикутнику, повинна вона пройти 6 воріт плюс докування, так, щоб не задіти ці воріти. Спеціально звозив 3 наших нових дітей, щоб вони могли навчитися, потренуватися в бойових умовах до чемпіонату України. Юрій Гаркавенко каже, в 20-х числах червня в Житомирській області відбудеться чемпіонат України судномодельного спорту серед дітей і дорослих, в якому він особисто та його вихованці братимуть участь. Це будуть змагання радіокерованих моделей суден. Клас по радіокерованим моделям копіям – це і підводні човни, і самоходні моделі, і все інше. В Хмельниччині поїде 5 дітей, це 2 дитини з В'ясловоти і 3 від Палацу творчості дітей та юнацтва, і дорослі. Дорослі ми зараз вирішуємо, хто буде їхати. Наш випуск на цьому завершено. Наступний вийде в ефір о 13:30, тож до зустрічі. А для вас зараз ефір каналу «Поділля Центру» продовжить «Твій ранок».